екстремальна дорога, інакше і не назвеш автошлях між населеними пунктами Тячівщини, такі як Лопухово і Ущорна. Від асфальту тут і сліду не залишилося. Ґрунтова дорога, де-не-де підсипана камінням із річки, їхати якою справжнє випробування для водіїв та автівок. Дорога ніяк. На цій дорозі все страдає. Тяжко дорога у нас. Много лісу все увозить. Перегрузка чита. Треба вести до 20 кубиків. Ну, а везу 25-30. Кубицяють, що там учинять. Вроді то тир у мене, що мокрий там, та вроді мають робити. Або це буде у нас, це не буде, то ще таке діло. Погані. Роздиваю, правий асфальт, вже дивіться, які яму починають робити. Там вроді би газ довго робити. Справді, на околиці Лопухова, на річці Брустурянка, дві міні-ГЕС. Сільський голова каже, виділили гроші на ремонт дороги у межах населеного пункту. Будівництво асфальтної дороги, в чому не було вказано, вони дали 400 тисяч на будівництво асфальту. Дорога між населеними пунктами району у підпорядкуванні облавтодора. Вони тепер лозять, а падають уверху, а потім переходять униз. А в понеділка, може, цьому тижні, ще не знаю точно. Ну там є загальний кошторис на 8 кілометрів, бо там вони вверху роблять тепер десь кілометра. І посилали, що будуть робити там ремонт. На загальний на 8,1 кілометр на 13 мільйон. Справді важку техніку зустріли на околиці села Ущорна. У Лопухові, сподіваються, дорожники ще цього року дійдуть і до їхнього села.